Яскравий фургончик із футбольними прапорами та білетами на матч вже подорожує Одесою. Сучасна клубна музика та гоу-гоу дівчата привертатимуть увагу одеситів та туристів до матчу відкриття нового футбольного сезону України. Ви бачите, що весь міст дійсно завішений і область в афішах. І це найголовніше, тому що ми намагаємося популяризувати цю гру, ми намагаємося повернути на стадіони людей, ми намагаємося привити дітям любов до футболу. Квитки на Суперкубок України 2017 іменні. Це означає, що стюард може перевірити квиток і в разі порушення або невідповідності до власника не пустити на стадіон. Таким чином перепуски на матч захищені від перекупників. Білети у нас іменні, на один паспорт можна купити 4 білети, щоб просто ви розуміли. Если вы передаете свой билет, отдаете его друзьям, все равно в базе данных находится ваш паспорт, ваш номер телефона. Вы несете полную ответственность за эти билеты. Закликав придбати квитки на матч і голова Одеської облдержадміністрації Максим Степанов. Він вже встиг оцінити пружність новенького м'яча, яким відтепер будуть грати не тільки в Україні, а й затвердили навіть в німецькій Бундеслізі. Всіх вас закликаю або прийти на стадіон болювати, або перед своїми телевізорами подивитися цей класний матч. Я впевнений, що матч за Суперкубок, виконання на супергероїв, да, він буде чудовою подією. Шахтар «Динамо» завжди викликає підвищений інтерес вболівальників, а сама гра зазвичай запекле протистояння принципових суперників. Наразі суперкубок належить киянам. Чи зможуть заволодіти ним чемпіони України Донецький «Шахтар» цього року, дізнаємось вже невдовзі. Валентин Бляха, Анастасія Доманська, «Факти».